Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую млинці, які здивують вас своєю простотою та смаком. Готуються вони на воді, але виходять ніжні, еластичні та просто ідеальні для начинки. Приготую я одразу два варіанти – ванільні з сирним кремом та шоколадні з вишнями. Рецепт один, він універсальний, але виходить два зовсім різні смаки. Для приготування білого тіста мені знадобиться 3 яйця кімнатної температури, до яких я додам столову ложку цукру та пів чайної ложки солі. Тепер все ретельно перемішаю до отримання однорідної консистенції. Коли все готово, я додаю 500 мл води кімнатної температури. Знову перемішую. Зверніть, будь ласка, увагу, що вода не повинна бути ні гарячою, ні холодною. Далі я додам 6 столових ложок просіяного борошна. Ложка в мене ось така з гіркою. Борошно я просто зачерпую ложкою і скільки залишилось в ній, стільки і висипаю. Якщо брати в грамах, то це буде приблизно 200 грамів. Тепер обережними обертовими рухами за допомогою вінчика починаю змішувати. При цьому додаю 1 чайну ложку розпушувача. Не роблячи різких рухів, все поступово змішується, не утворюючи жодних грудочок. В результаті я отримаю ось таке доволі рідке, але дуже однорідне тісто, до якого мені ще необхідно додати 2 столові ложки олії, знову перемішати та дати настоятись хоча б 10-15 хвилин. Ось і все, тісто готове, воно є універсальним і підійде до будь-якої начинки, і солодкої, і солоної. Приготування шоколадного тіста аналогічне. До моменту додавання борошна все відбувається абсолютно так само. Але в цьому випадку я лише заміню 2 столові ложки борошна на 2 столові ложки какао. Тобто сухого компоненту в мене залишиться всі ті самі 6 ложок. Перед тим, як додавати какао, я його змішую з борошном для того, щоб не утворювались грудочки. Якщо ви додасте одразу чисте какао, воно буде змішуватись важко. Отже, все просто. 2 ложки борошна додала до яєчної суміші, а ще 2 ложки борошна змішала з 2 ложками какао. В результаті отримала ті самі 6 ложок сухого компоненту. Далі, аналогічно до світлого тіста, додаю розпушувач та 2 столові ложки олії. Змішавши, також даю тісто настоятись 10-15 хвилин. Якщо ж ви звикли до більш густого тіста, то просто відрегулюйте його ще 1 ложкою борошна. Тепер я приготую начинку з вишень. В мене заморожені вишні, я їх попередньо не розморожувала. До вишень одразу додаю цукор і залишаю на маленькому вогні. В цей час 15 грамів кукурудзяного крохмалю я змішаю з 2 столовими ложками чистої води. І коли вишні розтануть, а цукор розчиниться, я буду додавати крохмаль. Так як крохмаль має властивість осідати, то обов'язково перед його додаванням необхідно змішати знову. Все, тепер варимо, помішуючи, поки вишні не почнуть булькати і не зміниться колір так званого сиропу. Забарвлення його повинно стати не матовим, як на початку, а ось таким гарним, глянцевим та блискучим. Це означає, що начинка готова. Тепер мені необхідно її охолодити, для цього я її пересиплю в мисочку та накриваю харчовою плівкою впритул, притискаючи її до поверхні. Для другої начинки я беру вже готовий кисломолочний солодкий сир, додаю 1 яйце та просто перемішую. Як на мене, це не менш смачно та набагато швидше, ніж готувати таку саму начинку зі звичайного несолодкого кисломолочного сиру. Все, начинки готові, можна приступати смажити млинці. Перед першим млинцем сковорідку можна ось так змастити олією за допомогою пензлика.
Далі нічого нового, просто виливаємо тісто та розподіляємо його ось такими рухами по сковорідці. Смажимо з обох боків до золотавого кольору. До речі, вогонь повинен бути середній або вище за середній. В результаті я отримала близько 20 ось таких еластичних, м'яких та ніжних млинців. Аналогічним чином смажу я і шоколадні млинці. До речі, я забула нагадати, що перед кожним млинцем тісто необхідно ось так змішувати. Єдине, чим відрізняється випікання шоколадних млинців, це те, що вам необхідно буде довіритись своїй інтуїції, так як золотавого кольору зовсім не видно. Темні млинці також готові, вони дуже смачні та мають насичений шоколадний смак. Тепер залишилось наповнити млинці начинкою, яка вже охолола. Загортайте млинці так, як вам зручно, а начинки сміливо поєднуйте між собою. Єдине, що я хочу зауважити, що ці млинці я не буду запікати, а білі я ще доведу до готовності в духовці. Для цього форму для випікання змащу розтопленим вершковим маслом. Сформую необхідну кількість млинців. До речі, решту можна заморозити. Зверху знову змащу маслом та поставлю запікатись до рум'яної скоринки. Через 10 хвилин млинці можна подавати до столу. Ось і все, друзі, млинці готові. Ніжні, смачні і просто ідеальні для будь-якої начинки. Цей рецепт обов'язково підкорить вас своєю простотою та неперевершеним смаком. Вони ідеальні для сніданку, десерту чи навіть святкового столу. А готувати їх справжнє задоволення. Смачного, друзі!